вы не видите, что вот вам. Не поверишь, я вообще его вот, я не знаю, что это. Ну что, видите? Нет. Вот так к вам чуть-чуть надо. И там бронь написано. Опа, это слишком, на 8 метров. Опа. Батарея где? Устал. Ага. Я тут держу. Так, друзья, всем привет! Ну что, у нас праздники прошли, сегодня рабочий день, понеділок. Всі повиходили і починають трудитися. Дивіться, що ми купили. Як я й казав, купили 2 тонни щебенки на отмостки вокруг. Тона щебня 1100 гривень у нас. Також купили на четвертя. Я хотів шальовку різати, але 20 на 30 реєчки на четвертя, на короба, на вікна і на двері. Отдельно попросив, щоб нарізали. Нарізав, щоб не мудохатися, шальовку не розпускати. І купили брус 50 на 50 на утеплення стін снаружи. Буде брус 50 на 50 і 50 мм пінопласт, потім утеплитель, підкладка під ламінат і профліст це на наружу. Шальовка 30-ка, 100 на 30, піде у нас на вентиляційні шахти 3 штуки. І також на обрішотку, зараз внутрі, як робимо на ОСБ. Ну і там що залишиться. Пригодиться. Що ми робимо? Як ви можете замітити, вже ми ставимо короба на двері. Робимо коробки на двері. Закріпляємо потихоньку. Тут теж вже коробки зробили. І так же тут. І почали, зараз вже 2 коробки збито. Починаю теж ставить коробки на вікна, виставлять і потім буду їх задувати пеною. Позадуваємо пеною, де це вже таке. І так само ж оці ось реєчки будуть осюди йти на двері на четвертя. Потім. Отак і вирішив. Отакі от двері будуть. Так що тепер матеріал є. Ось отак збиваємо коробки. І потім їх ставлю і виставляю. О. І зараз рівномірно. Виставлю їх, рівномірно поділю, попідкладую клинчиками, розклиню і буде нормально. Хочемо зараз набивати доску, вони хочуть, і одразу за доски крутити ОСБ. От дивіться, як стає третій лист ОСБ. Не ріжемо, не дай нічого. Стає чітко по центру, тобто виходить, отрізки взагалі ніде немає. І так же мені писав хтось один чоловік в коментарях. Стас, ти їм кажи, що небо синє, а вони хай роблять. Зараз спробуємо так. Хлопці, небо синє, красиво, робіть, робіть, робіть.
Так, по идее, должно быть. Вы думаете, тут все такие дураки, да? Это вообще смешно. Тут типа наивные такие все. Ти стас їм кажи, що небо синє, а вони хай роблять. Небо синє! Нам хліба не давай, нам сонце давай, да? Хліба не треба, сонце давай. Так, що? Погодайте ніж, сонце йде. Саме USB прикручуємо на саморези чорні по дереву і ще русик б'є на гвозді. Щоб і так, ну то є, щоб було нормально. Будьте здоровы.
Давай. Поднимай, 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 поднимай. Все. Там нет, там нет, там нет, там нет, там нет. Еще, давай, еще, еще. Оп, бля. Сейчас я. Давайте,
так все. Где тоска? Тут я попадаю? Да, ровно под центр. Так, друзья, ну что, дошивают хлопцы уже потолок там, и вот это гонят сегодня до конца, там осталось два кусочка маленьких, и все, и на завтра шахты, вытяжные шахты планируют делать, ну и остается шахты, утепление потолка снаружи, и потом аж закрывать будем металл. Утеплять будет проще, чем вот так снизу, оно будет сыпаться в глаза, жарко, а так будет именно то, что надо снаружи, ну, легче будет набагато. Короче, так, ну, ты уже поставили, поставили по уровню, осталось все это вікно сделать и вот в эту сторону, и сюда вікно тоже. Потом понабиваю четвертя, ну то уже так это не быстро. И можно ставить вікна. И з вікнами, грубо говоря, все. Вікна у нас є. Ось я по вікну міряю. От вікно. І я ділаю коробку. І отак заміряю. І якраз виходить, робимо зазори 5 мм внизу і 5 вверху, ну щоб на розширення, і буде хорошо. Бачите, як вікна, хорошо, коли є такі. А по дверям, двері двоє у нас є, ті, що ми купили. Одні зробимо вже, я думаю, шальовка, тридцятки будуть нормальні. Ну це таке вже. Сначала, короче, крышу, фронтоны, утепление, вытяжки. А тогда уже все мелочи, перегородочки поварим уже тут. Так. И корита поварим. Ну, не особо и недолго. Так что вот такие дела. Вот такие у нас сегодня, вот такие у нас сегодня понеділок. Робим, трудимся. И вон, да, це два куска, что осталось. И все, все, что я брал, про. Эти ОСБ, сколько я брал? 16 штук? 18.
18 штук, і оце ровно пішло. Ось так. Русик, помагай держа. Сюда. А? Ко мне. Стой. Подожди, ты подбей. Сюда подбей. Вот так. Ну а я, поки вони роблять, розказую їм, що небо синє, життя прекрасна, все хорошо, робіть, робіть, робіть. Так, роботи так хорошо. А вони, якщо я мовчу, вони кажуть, що ти мовчиш, розказують, що небо синє. Я їм ото 5 років розказую. Небо синє. Так що всім пока.